У Іршевському міському центрі позашкільної освіти відзначили щорічний день звіту творчості. Представники закладів позашкільного навчання продемонстрували здобутки у вокальній майстерності та хореографічні вміння. Втілені творчі задуми представили учні гуртків. Багато підсумків є за рік, і це дуже приємно, тому що наші діти на протязі року багато приймали участі у міжнародних, всеукраїнських, в обласних, в міських етапах. І майже всюди є у нас призери та переможці обласного, міжнародного рівня, і це дуже круто. Свої досягнення за рік продемонстрували хореографічні колективи з головними танцювальними постановками. Обожнюю танці, адже танці – це основна складова мого життя. Цього року ми брали участь у багатьох змаганнях, конкурсах, а також різних танцювальних конкурсах. І також тепер готуємося до танцювального зорепаду. Вокальні студії отримували чимало нагород за рік і сьогодні представили свої колективи народними і зарубіжними творами. Ми завжди готові, тому що такий колектив у нас всюди беруть виступати, на різні концерти, заходи. Насправді це дуже класно і дуже круто, тому що це розвиває, надає якоїсь такої загартованості, і ми готові майже завжди. Сьогодні на заході показали пісню акапелу «Лемківська народна пісня «Горе долом ходжу». І пісню, це у нас був новий номер, «Порізала пальчик». Представили свої звітні роботи і учні художніх гуртків. Моїх робіт сьогодні на виставці «Дехінка» новорічна. Вона сьогодні представлена, малюнки, які були на конкурсах з писанкарства і багато інших. Я займав місця в конкурсах обласних і районних. В гуртку у нас займається понад 40 дітей, які творче щодня працюють. Маємо здобутки протягом року, як обласні, районні. І цього року у нас навіть є два досягнення всеукраїнського рівня. А також керівник туристично-краєзнавчого гуртка відзначив успіхи в роботі за цей рік. Сотні екскурсій щороку ми проводимо для учнів різноманітних навчальних закладів. Це як наші територіальні громади, так громад колишнього Іршавського району, Ужгорода, Мукачева. Окрім того, є велика кількість туристів, гостей міста, військові, просто туристичні групи. Наприкінці заходу голова Іршавської міської громади відзначив керівництво і учнів міського центру позашкільної освіти грамотами та подяками за призові місця у конкурсах та результативну роботу гуртків, студій та секцій закладу. Сьогодні я дуже гордий, що громаді вдається утримувати позашкільну освіту. Радий за те, що сьогодні в МПЦО залишилися професіонали і не виїхали, а тут займаються з вашими дітьми. Ще більше не радує того, що є такі творчі, хороші, добрі, чуйні мами і тати, які люблять своїх дітей і вкладають сьогодні в них, щоб вони радували глядачів своїми добрими здобутками. Дякую за роботу. Я думаю, ми покажемо хороші результати на область. Дякуємо за роботу. Атмосфера заходу була наповнена позитивною енергією, натхненням, вдячністю керівникам закладу. І не забули відзначити, що завдяки нашим захисникам маємо можливість і надалі мріяти, діяти і досягати бажаних результатів.